версії слідства база відпочинку знаходиться в Лозовій 96 або 92-1. Потім із підтверджуючих документів у версії слідства є тільки ідентифікаційна довідка і техпаспорт, датований 2011 роком, і договор оренди землі від 2002 до 2012 року. 2012 року історія бази закінчується. Версія слідства вказує, що на території цього базарщику є ще недобудована будівля, реконструкція. Її теж по факту немає. Це реконструкція, немає ні проєкту, нічого. Там немає, не було на початок 2020 року і комунікації, ні електричества, ні водопроводу. Це новий власник розробляв проєкти і це все проводив. Тобто, то, що пред'являє слідство і ті докази, які вони указують в підозрі, їх по факту немає. Що відносно другого питання, підробка рішень сесії Цибриківської селищної ради по виділенню земельних ділянок. Пояснюю, в середині 2018 року до мене на особистий прийом прийшов юрист Цибриківської селищної ради Волков Олексій з питанням, якщо до мене звертаються люди по виділенню землі до Цибриківської селищної ради, вони зробили інвентаризацію тоді і будуть розпайовувати землю. І якщо є люди, які потребують землі, хай вони збирають документи, він указав тоді паспорт, код ідентифікаційний і номер телефона. Ці питання люди задають на прийомах дуже часто. Я став збирати ці документи і передавати Волкову. За документами Волков приїжджав з чоловіком, якого він обозначив Денисенко Віктор, як співробітник СБУ, який буде відповідати за законністю. А сьогодні, в 2023 році, вияснилось, що рішення селищної Цибриківської сільської ради підробні. Я з цього приводу зразу звернувся до СБУ і до ДБР. І паралельно сам став розбиратись, брати в інтернеті витяги на земельні участки. І виявилось наступне, що землю по цим якоби підробним рішенням сесії оформлено на себе сам Волков юрист, його дружина, його тесть, співробітник СБУ Денисенко Віктор, його відчим, його мама Денисенка. У Денисенка і у Волкова є спільна юридична компанія, це Imperial Partner, це Togwood Grain, на якому вкупили близько 1500 гектарів землі. І ще цікаво, що це розслідування сам ініціював Денисенко, який і якоби контролював ці рішення, як вони робляться, і веде розслідування. Він проводить, він слідчі дії почасти. А на неї мою дружину вони просто-напросто хочуть підставити. Як можна вірити слідство, як я саме займалася цими документами, мене якось туди привлекли і роблять з мене, з моєї дружини зараз виновця. Дякую. Прошу скасувати ухвалу суду в першій інстанції, задоволений клопотанням вам слідчого відмовити та удовлетворити апеляційну скаргу. Дякую, професор Жукис.